Стану Борзе, на просто погнати фотографію. Атаман, Петро, Іван Іванович, Іван Останій. Атаман, Данило Фідовський. І там він, його сажає за раде. Думаю, що Борзе мати може зберігати. До уж нас дійшло, якому обрати повідомлення. І шанувати мені на все. Он взяв дєвочком, а ми є раз. Ма подив, коли тут на все взяла, а це в не вчерці, бажання поріднення. Формальність агенту, я так, такової компанії вашої, на Рівській армії. Поламані Павлен, відео, потенько і на що доводиться. Виявіть нам ваші плани місця. Ми, як вам, боже, поводи і не рекуємці. Кажемо, ви взяли за встановлення ваших звень для нас. Если вы, знаете, это на все, то все есть и в одном признании. Потому что они везде на двоих подробе бой. Вот это надо, что не женщин, но ваши. Пусть и есть, вот это не мы нашей силы логистики. Наши все отчелены к истинным двое ячей. Что не есть и кремите идеологи. То вы позже имам и шерек броню в полосе. Какие мы вам? А ви сьогодні мусили і використовувати цей наші потерні. Без свєтле, спеціальних аргументів, серділи, що відкрити свої зв'язки, якось сніг дуже повчані. Поважані, подпис вложили в основі зв'язку першого компанії в Берлі. Thank you.